Добрий вечір. У суспільній студії проєкту «Сьогодні головне» будемо говорити про додаткові можливості, які тепер матимуть маленькі пацієнти після відкриття відділення інтенсивної терапії для новонароджених у Хмельницькій обласній дитячій лікарні. Мене звати Алла Самойленко, а зі мною у студії – Лілія Брухнова, директорка комунального неприбуткового підприємства «Хмельницька обласна дитяча лікарня» Хмельницької обласної ради. Вітаю вас у нашій студії, пані Лілії. Добрий вечір. І перше запитання, перш ніж ми з вами будемо говорити про те, що зараз відбувається в обласній лікарні, про те, який шлях ви пройшли до відкриття цього відділення? Заклад «Хмельницька обласна дитяча лікарня» пройшов довгий час, тому що не було відділення інтенсивної терапії для новонароджених та постнатального вихожування в обласній дитячій лікарні. Ще у 2007 році Управлінням охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації було прийнято рішення про відкриття на базі Хмельницької обласної дитячої лікарні реанімаційно-консультативного центру, в який включалося відділення анестезіології та реанімації, виїзна педіатрична та виїзна неонатальна бригада. І це було досить мудре рішення, тому що такі бригади цілодобові, вони необхідні. Це є вимога часу. Але відділення інтенсивної терапії новонароджених так і не було відкрито. І тому малеча, яку наша виїзна неонатальна бригада консультувала та надавала їм допомогу в межах того лікувального закладу, який нас викликав, і в період транспортування, ми не могли продовжувати всі етапності. Тому пацієнти були госпіталізовані, як правило, в Хмельницьку міську дитячу лікарню, де вже давно функціонує це відділення. Тобто вони вже мали досвід, а ті інші заклади, медзаклади, куди спрямовувались маленькі пацієнти, куди їх доправляла ця виїзна бригада, вони там отримували допомогу якого рівня? Він був достатній чи не? Так, звичайно, був достатній обсяг медичної допомоги. Вона була якісна, фахова, професійна, так як і сьогодні ми її надаємо. Але ми також маємо досвід. Тут не можна говорити, що ми його не маємо. От я хотіла запитати, а як ви надавали допомогу от таку саме малесеньким пацієнтам до цього? Від нуля до 28-ї доби ми не надавали, ми тільки займалися транспортуванням. В Хмельницьку міську дитячу лікарню або в лікарні вищого рівня, це національна спеціалізована лікарня «Охмадит». Але ми мали фахівців. Тому, і, напевне, 2021 рік, він був доленосним в прийнятті рішення, що все-таки ми це повинні зробити. І Хмельницька обласна дитяча лікарня, лікарня третинного рівня і надання високоспеціалізованої медичної допомоги, зобов'язана мати таке відділення і надавати такий вид допомоги. Наша кореспондентка Діана Колесник побувала у вас і у відділенні інтенсивної терапії для новонароджених. Пропоную подивитися уривок сюжету, який вона підготувала, і продовжимо далі нашу розмову. Добре. Новонароджених дітей з Хмельниччини в обласну дитячу лікарню мобільна бригада доставляє спеціалізованим реанімаційним автомобілем. В місцевому пологовому, де народилась дитина з патологією, стабілізують її стан, аби доставити до обласного центру, розповідає дитячий лікар-анестезіолог бригади Олена Коц. У нас є сучасне обладнання, яке складається з транспортного кювезу, транспортного апарату ШВЛ, інфузоматів. Також ми маємо в своїй наявності слідкуючу апаратуру моніторингову, яка дає нам можливість визначати постійно сатурацію, ЧСС, тиски, контролювати, також підігрів для розчинів. Лікарка говорить, бригада працює цілодобово. Дитину з патологією потрібно встигнути стабілізувати і транспортувати у відділення в перші 6 годин життя.
У відділенні зараз перебуває 2 хлопчики і 3 дівчинки, розповідає старша медична сестра Алла Муц. Медсестри, за її словами, окрім медичних маніпуляцій, мають виконувати ще й обов'язки матері – годувати, пеленати та заспокоювати новонароджену дитину. Виконують всі назначення лікарів, які є. Внутрівенні капання, постановка внутрівенних катетерів, постановка підключичних катетерів. Найменша дитина, яка лікувалась у відділенні, важила 3 кілограми, розповідає завідувач Іван Васьків. За його словами, відділення оснащене спеціальними апаратами штучної вентиляції легень для новонароджених та загального моніторингу організму. У кожному з апаратів є можливість вентиляції для дітей від 400-500 грамів, тобто для глибоко недоношених. Крім цього, є режим високочастотної осциляторної штучної вентиляції, яка застосовується тоді, коли звичайна традиційна ШВЛ вже не допомагає. Іван Васьків говорить, після лікування діти з матерями будуть переведені у відділення постінтенсивної терапії, далі будуть виписані. У яких випадках у відділення інтенсивної терапії, саме у ваше відділення, будуть спрямовуватися новонароджені? Це ті патологічні стани, які лікарі, педіатри, неонатологи виявили після того, як дитина народилася. Це можуть бути дихальні розлади, може бути гемолітична хвороба, різні геморагічні прояви, органічне ураження центральної нервової системи, ті, які потребують надання саме інтенсивної терапії в перші доби життя малечі. Діти до вас поступають в різні ступені тяжкості. І від чого оця складна ситуація залежить зі здоров'ям дитини? І від того, що вона передчасно народилася, чи, можливо, ще від чогось? Ви знаєте, однозначної відповіді немає. Тому кожен що, випадок? Звичайно, він індивідуальний. Наприклад, тут зараз у нас знаходиться також дитина, яка поступила на 14-ту добу свого життя. Двобічна пневмонія. Деякі діти поступали в першу добу, тобто в них була дихальна недостатність. Як сказала наша лікар-педіатр-неонатолог пані Олена, що це може бути дихальна недостатність. І от в період транспортування з того лікувального закладу, де дитина появилася на світ, і до нашого відділення інтенсивної терапії новонароджених якраз лікарі в цей період транспортування надають всі реанімаційні заходи. Це, як ви бачили, це не просто машина, це реанімаційна зала на колесах. Є, тому що дитина не має ні секунди залишатися право без нагляду. Ну, це і відповідне обладнання, і, напевно, і навички, фахівці та підготовка. Це та бригада, яка працювала і раніше? Ще раніше. Ще раніше, коли ще не було відділення. Так, вже 15 років. О, 15 років. Хочу ще запитати про те, протягом якого терміну, раніше не так, у якому віці? Хоча говорити про вік, коли там дні рахуються. Напевне, години. Від першої години життя вони потрапляють, до якої ви сказали, що до 28 днів. 28 днів ви можете прийняти пацієнта. Від 0 до 28 днів, так. Вже коли з 29-ї доби, то займається відділення анестезіології та реанімації загального типу. У цьому відділенні, напевно, ще проводяться і додаткові обстеження. Звичайно. Адже, щоб встановити діагноз і визначити правильну тактику ведення пацієнта, необхідно провести ряд лабораторних, діагностичних та інших інтервенцій, що нам дасть більший ефект для того, щоб ми встановили правильний діагноз і розписали вірне лікування. Призначається лікування. Напевно, от те обладнання, яке зараз є, воно дуже допомагає. Яке це обладнання? Згідно чого воно придбавалося, є певний перелік, який так, повинен бути? Так, пані Алло. Як ви знаєте, зараз в системі охорони здоров'я ми проходимо ряд етапів реформування. Ми маємо первинну ланку і маємо спеціалізовану.
маємо договори з Національною службою здоров'я України. Якщо раніше заклади отримували кошти через медичну субвенцію, то зараз через договір з Національною службою здоров'я України. І на кожний вид допомоги є окремий пакет. Так от, якщо говорити про цей вид допомоги, то він вкладається в пакет «Народжені в складних неонатальних умовах». І передбачається ряд виконання умов, щоб дитина могла у нас перебувати, ми мали право цей пакет отримати і, відповідно, надаючи медичну послугу, отримати за це кошти. Тут дуже важлива етапність. І включається перелік тих лабораторних, діагностичних та інших видів інтервенцій, які ми повинні виконувати. Наприклад, в відділенні у нас обов'язково є цілодобова лабораторія. Без цього просто неможливо. Вона цілодобово працює? Звичайно. Звичайно. Взагалі лікарня працює цілодобово. Ми не маємо права зупинятися ні на секунду. Єдина у нас не працює вночі – це консультативна поліклініка. Ну, то вже в день. Мені колись доводилося у лікарні міській дитячій бачити обладнання для хірургічних операцій. І це обладнання, воно дещо, інструменти, дещо відрізняються від тих інструментів, якими оперують дорослих. Чи відрізняється апаратура, це обладнання, яке у вас є саме для діток? Звичайно. Якщо говорити про перше, що спостерігається дуже часто в дітей такого віку, то це дихальні розлади. І тут на допомогу приходять апарати штучної вентиляції легень. Досить важливо мати апарат штучної вентиляції легень з високочастотною опцією. Це наш обов'язок, тому що дитина потребує особливих умов. В неї ще не розвинена настільки дихальна система, і їй потрібно в цьому плані допомогти. Також є спеціальні неонатальні датчики, які ми використовуємо для того, щоб допомогти нашим дітям, бачачи той чи інший патологічний стан. Це слідкуюча апаратура, монітори та інші речі, які нам допомагають. Відкриті реанімаційні системи, закриті реанімаційні системи. Це неонатологія, це ціла наука, дуже інтересна. Попри те, що діти до нас поступають не в самому хорошому стані, я і про психологічний стан батьків, тому що дитина захворіла в перші доби свого життя. Адже коли мати носить дитину в своєму лоні, правда, всі надіються на те, що це ангелятко народиться здоровим, всі будуть ним тішитись, а тут є певні проблеми. Ну, але я вам хочу сказати, у нас постійна посмішка, тому що ми дивимося на цих дітей, ми молимося за їх здоров'я, і ну, ми не можемо пройти попри них, щоб не побажати їм здоров'я і нашим фахівцям, які біля них так воркочуть. Знаєте, ваша мама одного з ваших пацієнтів сказала, що там досить така обстановка для матерів створена. Це дійсно так? І замінити маму, що означає? Так. А ви знаєте, це є необхідністю. Тому що, якщо дитина до нас поступає в перші години життя, а мати ще тільки після пологів. Її стан також може бути різної степені, правда, важкості. І тут якраз наші медичні сестри, анестезистки, вони обігрівають цю дитину теплом і тою турботою, щоб вона навіть ну, ментально, психологічно не зрозуміла, що біля неї чужа людина це знаходиться. Навіть нагодувати того малючка – це ж звичайно. Ціла наука. Наука. Так. От, і як тільки мама поправляється після пологів, вона зразу до нас приходить, вони спілкуються своїми дітками, скільки потрібно, скільки вони знаходяться біля їхніх, ну, так званих ліжечок, цих реанімаційних систем. Якщо вони втомилися, вони піднімаються поверхом вище, відпочивають, сплять. І в будь-який момент знову ж можуть повернутися, щоб пощебетати зі своєю малечою. Адже нам здається, що дитина нас не чує. Вона чує. Вона чує нас і вона все розуміє.
Ваша лікарня, вона має укладений договір з Національною службою здоров'я України. І ви розповідали нашій Діані Колесник про те, скільки виділяє, від якої суми виділяються гроші на лікування. І та сума, я чула на прес-брифінгу Національної служби, що ця сума відрізняється, вона різна. Зокрема, це було у 2021 році. Від чого залежить ця сума? Від складності. Адже, дивіться, якщо говорити взагалі не тільки про пакет народжених в складних неонатальних умовах, а про також і загальні стаціонарні нехірургічні або хірургічні втручання, то ми маємо базу. Але кожний випадок, він відрізняється коригуючим коефіцієнтом. І от якраз оцей коригуючий коефіцієнт, він має безпосереднє відношення до тої дитини, до того стану, з яким вона поступила. Чим дитина важча, чим більш триваліший час вона знаходиться на штучній вентиляції легень або на застосуванні і тих чи інших реанімаційних заходів, тим більше буде коефіцієнт коригування в частині оплати. Коефіцієнт коригування залежить у нашому конкретному випадку від того, що є бригада? Так, звичайно. До речі, дуже слушне питання. Так, якщо говорити про сам пакет, то він має три складові. Як я говорю, ті три кита, на яких стоїть неонатальна служба в частині підписання договору з Національною службою здоров'я України. Це відділення інтенсивної терапії новонароджених, відділення постінтенсивного виховування та неонатального догляду і виїзна консультативна неонатальна бригада. Так от, при наявності цієї виїзної консультативної бригади коефіцієнт збільшується на 0,19. Так, коефіцієнт одиничка, а так 1,19. Ми поговорили про пакет, що туди входить. Туди входить, напевно, і медичні препарати. Так. А якщо виходить, різні бувають випадки, якщо потрібне дороговартісне якесь лікування, препарат дорогий, а він не входить в протокол. Дивіться, на сьогодні одним із самих дорогих препаратів, який потрібен для наших новонароджених, які мають проблеми дихальної системи, це є Курасов. Досить дорогий препарат, він близько 20 тисяч коштує, це один флакончик, одна ампула. Але ми забезпечені державними поставками. Тобто це крім цього пакету, так, є ще звичайно, інші джерела? Є державні закупівлі, і ми цим забезпечені. Ну, дай Бог, звичайно, він у нас є. Дай Бог, щоб він нам не пригодився, щоб діти поступали не в такій важкій формі, і легше одужували, і більш за короткий термін. У відділенні інтенсивної терапії надають першу допомогу і роблять так, щоб дитина уже не викликала, стан її здоров'я не викликав такого занепокоєння. Далі це постінтенсивного вихочування та постнатального догляду. Що там відбувається? Це етапність. Як я говорила, в неонатальній службі є етапність. Коли ми говоримо про відділення інтенсивної терапії для новонароджених, це ті заходи інтенсивні, які необхідні для того, щоб спасти інколи життя дитини. І яка не потребує вже штучної вентиляції легень та інших таких невідкладних заходів. А далі той етап наступає, коли вже дитина із такого стану, де вона може самостійно дихати, немає проявів гемолітичних хвороб та інших, уже йде безпосередньо до лікарів-педіатрів-неонатологів, які вихожують її стан, де вже вона може потім іти з мамою та з батьком додому. Кожного разу, коли є якась хвороба чи стан важкий, є необхідність реабілітації певної. Чи потрібна реабілітація таким маленьким діткам? І в чому вона полягає та як вона забезпечується? Чи є такі в пакети НСЗУ?
Ви знаєте, на сьогодні так. Якщо говорити про реабілітаційні заходи, то Національна служба здоров'я України поділила це на три окремих пакети. Взагалі, діти, є реабілітація дітей, народжених в цих складних неонатальних умовах, це до 3 років, після 3 років з органічним ураженням центральної нервової системи та з опорно-рухового апарату. Це наше майбутнє. Тому що на сьогодні старий діючий корпус, який ми маємо, він вже у нас тріщить по швах. Він потребує розширення. І тут я впевнена в тому, що спільно з усіма громадами та об'єднаними територіальними громадами Хмельниччини ми добудуємо новий лікувально-діагностичний корпус, де і відділення реанімації інтенсивної терапії новонароджених вже ми будемо мати в 2 рази більше, з більшими площами і також з оновленою сучасною апаратурою. Тому це наш розвиток, щоб був забезпечений повний цикл, також і в частині реабілітації. Ми надаємо реабілітацію ту, яка відповідає цьому пакету, але є ще взагалі окремі пакети реабілітації. Тобто це вже конкретно розглядається. Ще наступний етап. Ну, раз ми заговорили, ви вже сказали про перспективи, і як ви їх бачите, скільки витратили коштів і наскільки такими райдужними можуть бути перспективи з огляду на наявність коштів? Чи є кошти на ту перспективу? Слухайте, якщо ставити вірні цілі і хотіти дане питання вирішити, то ми обов'язково цього доб'ємося і знайдемо кошти. Якщо говорити про конкретний випадок, про відкриття цих 2 відділень, то з обласного бюджету нам було виділено 8 мільйонів 745 тисяч. Це на закупівлю апаратів штучної вентиляції легень, моніторингів та іншої слідкуючої апаратури. І ми також ще долучилися власними коштами до закупівлі того обладнання медичного, яке необхідне нашому закладу, щоб надавати допомогу як по цьому пакету, так і по інших пакетах, і щоб відповідати вимогам Національної служби здоров'я України. Наскільки складно було ці вимоги виконати? Ну, звичайно, перед нами кожен раз ставлять нові випробування і нові кроки, до яких ми маємо рухатись, розвиватися. Але на сьогодні це під силу. Ну, у нас є тісна співпраця як з обласною радою, так і з обласною державною адміністрацією. Вони нас підтримують і розуміють, що обласна дитяча лікарня – це має бути лікарня номер 1. І це повинен зрозуміти кожний мешканець Хмельницької області. Якщо ми це для себе чітко пропишемо в майбутніх планах, то легко буде це зробити. Чому? Ми з вами сплачуємо податки. Сплачуємо їх в казну Хмельницької області. Так давайте розвивати на території нашої області саме ті заклади, які будуть, може, в подальшому всеукраїнськими центрами, а не вивозити свої кошти в інші області. Ну, це дійсно так і повинно бути. А щодо тих людей, які там працюють? Відкрилось, власне, нове відділення. Чи це додаткові якісь штатні одиниці, чи це ті люди, які вже працювали, але вони переведені? І так, і так. Полізно. Так, ми збільшили кількість штатних одиниць на 30 посад. Це і ті фахівці, які в нас працювали, і ті, з якими ми давно вели переговори, що як ми відкриємося, щоб ви обов'язково до нас прийшли на роботу. Це тривалий переговорний процес. Такі фахівці, які зараз працюють в нас, у відділенні інтенсивної терапії новонароджених та у відділенні постінтенсивного виховування та постнатального догляду і виїзній неонатальній бригаді, вони по своїй суті унікальні. Тому ми ними можемо тільки гордитися. Скільки зараз діток у вашому відділенні? 5.
5 діток знаходиться у відділенні інтенсивної терапії новонароджених, а в постнатального виховування – 6. Ну, побажаємо їм усім одужати, бути здоровими і тішити батьків і нас усіх. Дякую вам за розмову, дякую за те, що завітали до нас у студію і розповіли про нове відділення інтенсивної терапії, яке нещодавно відкрилося в обласній дитячій лікарні. Вам, шановні глядачі, я нагадую, що ми спілкувалися з Лілією Брухновою, директоркою комунального неприбуткового підприємства «Хмельницька обласна дитяча лікарня» Хмельницької обласної ради. На цьому наша програма добігає кінця. Бажаю вам гарних вихідних днів. Бережіть себе. Побачимось.